Всім привіт. Буду висаджувати свої огірки. Вони у мене не дуже великі, високі, звичайно. Я нічого їм не робила, водою поливала, стояли у теплиці, де найтепліше і світленько було. Не виходить у мене дуже гарна розсада. У мене вона гарна, якщо живо. Ось попідпирала їх. Висаджувати буду у відра. Це метод з каналу «Садогород своїми руками». Валера у пакети саде. Знайшла один пакет, знайшла інший, він такий великий, то менший трішки. Це оцей, щоб дно відрізане, насипано, відро, дно відрізане. І гарно його впихаю в землю. Вони прямо туди сантиметрів на 5, на 7 по впихуванню оці відра. У землі він шевелиться. У цих відрах уже 2 роки я вирощувала, землю міняю. Дуже мені сподобалося, до того в мене огірки взагалі не виходили, а у відрах дуже гарні. У теплицю убралися мурашки. Я їх посипала оцим брус. Отут стояло відро, десь зараз виварка по-нашому. А отут мурашник. То я віднесла оце відро, 2 рази сипала, 3 рази. Вони з'їдають і знову приходять. І там прямо купа мурашок, буду я їх тут підгодовувати. Нехай вони живуть у відрі, ніж розлізуться по всій теплиці. Сюди насиплю землі. Взагалі, я думала, що цей метод уже всі знають. А задають питання, чи у відрах є дно, чи для чого і що. Ось дивіться, виварка без дна. Впихаю в землю, гарно. І насиплю сюди землі, і посаджу огірок. Один посаджу в землю, і подивимося, яка різниця. Беру гарну дуже, звичайно ж, землю свою. Це не з грядки земля. Це дуже старий перегній. Із лугу, чорнозем, змішана вона. І тут теж у відрах така. Огірки висівала 15 штук, 3 не дозійшло. Мертус, Арктика і КС 10 або 70, не пам'ятаю, КС, кітановські огірочки, вони без гіркоти. А мертус дуже довгі, смачні і сильні рослини. Дивіться, отут оце мертус бачу, ось мертус. Де найбільше листя, то мертус. Я дуже люблю висаджувати з оцих стаканів, тому що вони легко розбираються. Зразу дно от розкручую. Потім кругом вже відкручую, і можна його посадити без травми рослині. Посадила, легенько обсипала земелькою, полила лише біля стакана. І зверху присипаю вологою землею, але не... Якщо зараз полить біля коріння, залить отут зверху, то перегниє, я пробувала. Висадила всі. Однаково, я боюся, можна, бачите, по сім'ядолі засипати туди, його посадити глибоко. Але і холодно там глибоко, і воно може перегнити. Дуже довга в мене ніжка, хоча, дивіться, он корінчик є, нехай він буде запасний. Там теж трішки я засипала. Поливала лише біля стакана. Отам поливала і засипала. Все, далі я буду поливати лише по краю і трішки. Не можна зараз залити оце ні теплою водою, ніякою. Воно пропаде, згниє. Ми колись полили 2 рази. Один раз я, один раз чоловік. І вийшло так, що попадали вони. Один посаджу в землю. Яму зробила дуже пухку, гарну. Розкопала її. Принесла свіжої землі, жирної. Такої, як і всім, насипала у відра. Насиплю зараз. І не можна сказати, що я взяла найгірше і посадила в землю. Тому що вони в мене всі погані. Я не вмію огірки вирощувати. І посаджу один в землю, для того, щоб подивитися, як він тут ростиме. Розраховую, що він ростиме. Влітку йому буде найкраще. Не жарко. Я їх не поливала дуже. Взагалі, коли вони росли, я майже не поливала. Трішки зранку, тому що вони тягнуться. Бачите, такий. Там ще небагато коріння. Можна було ще й стояти їм,
Але тут тепло, морози поки що не обіцяють. Хай розпускають коріння тут. Поливаю чистою водою. Те, що я поливаю чистою водою при вирощуванні, а хтось кидає добриво нормоване, це не означає, що в мене будуть огірки кращі. Якщо накидать багато свіжого перегною, там такого азоту, що от і нітрити перевисять всі норми. Все має бути нормовано. Я думаю, що це дуже старий перегній, йому вже більше 10 років, то тут уже дощі промили цю землю. І оце більше я поливати не буду. Отак він і ростиме тут. Цьому взагалі тут вологи достатньо. Ось таке гніздечко йому зробила. Найближче до бочки його посадила. Він же ж як самий експериментальний. Бачите, бочка, тут тепло. Довго я їх не буду поливати. Хай розвивають коріння. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Саджайте, цей метод діє і дуже гарно. На каналі «Сад, огород своїми руками» поганих методів не дають. Користуйтесь.